Всеукраїнський фестиваль «Сяйво надій» в 11-й зібрав найталановитіших студентів з особливими потребами. Олексій із Горлівки на фестивалі втретє. Хлопець каже, вади слуху не перешкода для творчості. Головне, щоб чуло серце. Ті люди, які плохо слышать, вони можуть так же, ну, виступати там на сцені і робити абсолютно всі такі ж, як і звичайні люди. Олександра приїхала із Нової Каховки. У дівчини вади опорно-рухового апарату. Але це не заважає їй жити повноцінно, каже сама учасниця. Участь у цьому фестивалі, перш за все, дає мені можливість не лише знайомитися із новими людьми та знаходити нових друзів, а розвиватися і, знову ж таки, проявляти себе творчо. Геннадій Горовий пригадує, як 10 років тому із неприхованим хвилюванням сам брав участь у фестивалі. Сьогодні він член журі. Я здобув свою перемогу в номінації «Літературна». Я отримав імпульс того, що мене чують, що я людям небайдужий. І це, звичайно, стимулювало і дало натхнення, і впевненість. Організатори кажуть, мета фестивалю – допомогти студентам з особливими потребами розкрити свій творчий потенціал і довести іншим, що вони такі ж повносправні. Основна наша місія – це сприяти творенню такого суспільства, в якому будуть рівні можливості для розвитку всіх особистостей, для всіх членів цього суспільства. У фестивалі взяло участь більше півсотні студентів із різних куточків України. Змагалися учасники в 19 номінаціях. Головне, що отримали ці молоді люди, це перемогу над собою, над своїми недугами, над своїми хворобами, над своїми комплексами. Бо вийти до аудиторії, виступити, я думаю, що це випробування для будь-якої людини.